Це перші змагання, які йдуть по календарному плану Федерації мотоспорту Закарпаття. Це перший етап чемпіонату Закарпатської області і традиційний кубок заслуженого тренера України Стефана Стефановича Азуди. Багато спортсменів зібралося, 55 спортсменів із Закарпаття і четверо спортсменів із України приїхало на ці змагання. Тому я надзвичайно радий, що така кількість спортсменів сьогодні присутня тут на цих змаганнях. А що спонукало вас цим зайнятися тоді? Ну, колись в дитинстві на донговах, на мопедах, на мотоциклах, а зараз захотілося попробувати і на кросових мотоциклах поїздити в закритій території, щоб не по дорогам загального користування, а в закритому парку. Відчуває великий прибуток адреналіну, який аж випливає, не знаю, зводить желудок. Відчуває задоволення, коли все вдало їй вдається. Ну, багато чого він відчуває. Підтримка родичів. Якщо їм страшно, то ліпше не йти у цей вид спорту. А якщо дуже хотят, то... Було б добре, якби було суперниць більше. Як впливає? Так впливає, що батьки переживають, діти зрано встають, займаються кардіо до школи, потім йдуть в школи на уроки, заставляють батьків їхати на тренуровки, приходять, давайте, одягайтеся, мотоцикли самі собі допомагають, завозять, тато вже там допомагає, що мама, група підтримки і... Вихідні проводимо в основному на тренуровках. Ну, а ветерани тим більше підтримують до останніх сил, викладають свої сили в цих заїздах, лише щоб мотокрос в Закарпатті залишався. Що Закарпаття дуже має сильних спортсменів. І то, як би казати, батьки все передають свій опит своїм дітям, діти заохочують своїх друзів і зато продовжується мотокрос. Але якщо людина займається цим професійно, то менш травматичний, ніж футбол. Перш за все, має бути вірення в собі, віра в себе. Що, тобто, я це зможу, я хороший гонщик і займання спортом. Саме інтересне – то адреналін, кататися, скакати, пішки, полювати. We'll be right back.